вот. Оружие кое. Давай. Стоп. Желтый бой. Желтый один балл. Готовы? Давай. Стоп. Там на изгибе. На изгибе. На ход запрошується Походенко Андрій, Зозуля Роман. За ними готуються Солонець Андрій, Косенко Андрій. Зараз на ход викликається Походенко Андрій, Зозуля Роман. За ними готуються Солонець Андрій, Косенко Андрій. Готовы? Файт! Три обоюдно, один балл у Магирчука, победа желтого в финале. Поклон. Пожали руки. За третье место Лукьянчук Шевель.